Усіх вітаю, мене звуть Герман Сергій і я сомельє, і сьогодні поговоримо про білого коня. Раніше цей віскі входив до великої п'ятірки. Зараз він займає 9 місце, якщо враховувати усі продажі в світі на 2022 рік. Його продажі складають 2,7 мільйонів кейсів. Це один із таких віскі, який був знайомий радянським людям, оскільки він дуже часто миготів в старих фільмах того часу. На етикетці написано «The White Horse Cellars established 1742 рік». Це не дата заснування дистилерії, бренд був зареєстрований в 1890 році, коли Пітер Меккі почав виготовляти віскі під назвою White Horse. Справа в тому, що улюблена королева Шотландії, не Британії, не Англії, це Queen Mary, Queen of Scots, яку стратила Елізавета I в 1587 році. Так ось, по легенді, у Queen Mary був дуже гарний, красивий білий кінь. Коні тоді дуже цінувалися. Багато людей думають, що дата заснування віскі – це 1742 рік. Це неправда. Існує один так званий заїжджий двір, який називається White Horse Inn. В Единбурзі це популярний готел, де ти можеш просто поїсти, відпочити, і там був винний льох. Цей віскі отримав цю назву від знаменитого заїжджого двору White Horse в Единбурзі. Також він отримав цю назву від прекрасного, красивого білого коня, на якому розсікала по Шотландії Mary Queen of Scots. Вона переїжджала на цьому коні по Royal Mile. В Единбурзі є така вулиця, яка називається Королівська міля. Вона проходила від замку до Королівського палацу, і між ними була рівно міля. Там і знаходиться цей заїжджий двір. В 1742 році весь Единбург знав White Horse Cellars як місце, звідки стартувала одна цікава поїздка до Лондона. Раніше на пляшках було написано, інформація добре зберіглася. Цей віскі постачався пасажирам на лондонському візку, який курсував між Единбургом та Лондоном. Між ними було 332 мілі. Навіть була процитована реклама на етикетках старих пляшок. Усі ті, хто хоче проїхати від Единбурга до Лондона або в інше місце, будь ласка, прийдіть до White Horse Cellars, точка відправлення Единбург. У цьому місці ви можете сісти на цей екіпаж, який відходить кожен понеділок та кожну п'ятницю о 5-й ранку, що складає повну подорож за 8 днів. Пітер Меккі була геніальна ідея, він був дуже крутим маркетологом, і він домовився з ними, що коли вони подорожували, на борту розливали віскі White Horse. Це був перший випадок в історії, коли ти сідаєш і на протязі 8 днів в тебе стандартний один постачальник. Пітер Меккі був першим, хто почав розливати для екіпажу віскі White Horse. На старих етикетках віскі є оригінальна стара картинка цього заїжджого двору і екіпажу, який вирушає до Лондона. На фрагу було написано «By appointment His Royal Highness to Prince of Wales». На White Horse «By appointment to Majesty» – за призначенням її величності. Королева Єлизавета ІІ зійшла на трон в 1953 році. Батько її помер у 52-му і раз на 5 років збирається спеціальна комісія, які визначають постачальників королівського двору. Зараз він не є таким. Це недовічна гарантія. Тебе можуть позбавити цієї привілегії. Пітер Джефрі Меккі, його звали як невгамовний, за немірену активність і звичку постійно повторювати, що немає нічого неможливого. Він придбав дистилерію Лагавулін в 1890 році і вибрав ім'я White Horse для купажування віскі. І став себе пробувати у ролі майстра купажу. Віскі, який виготовлявся на Лагавуліні, як і будь-який віскі того часу, не був названий. Тобто він не мав таку навіть етикетку. Його стали називати Лагавулін Пур Айла Молд. У книзі Девіда Дечіса 1969 році віскі з одного виробництва називали селф-віскі. Тобто самостійний віскі, там, чесний, справжній віскі. І я ще раз повторюся для деяких людей, які не знають, як перекладається слово «сінгл». Наші люди перекладають слово «сінгл» як одне, як односолодовий. Це неправильно. Слово «сінгл» перекладається, що це віскі з одного виробництва. White Horse виготовляла сім'я Меккі на Меккі Стріт в Единбурзі. Спочатку він називався Меккі Віскі, потім його перейменували на White Horse. В 20 років тому White Horse був дуже пристойним віскі. Щоб ви розуміли, в 80-х роках можна було змішати White Horse з Лагавуліним, і ніхто б цього не помітив. Усі знають, що Вінстон Черчилль любив віскі. Він жити без нього не міг. Улюблений віскі Вінстона Черчилля, за його автобіографію та різними документами,
Це Джонні Уокер, причому 12-річний, і це було рідкістю, тому що на той час ніхто стільки навіть не витримував. Red Label і White Horse. І що відомо, що він подарував ящик White Horse одному з радянських державних діячів. На старих віскі не писалась міцність. Їм було все одно, тому що він постачався королеві. Пітермекі посварився з Лафройгом через те, що в нього відібрали права на дистриб'юцію, та він поставив Молтміл. У 1915 році він став одноосібним власником дистилерії Крагілачі. І у White Horse був дуже простий рецепт. Досвід він отримав на острові Айла. Зі своїм колегою капітаном Гремом вони створили купаж на основі великого айловського віскі Лагавулін, східного солодового віскі Крагілачі та зернового віскі. Димний характер Лагавуліна досі використовується. Це один з таких крутих віскі, який неодноразово був визначений різними нагородами. Наприклад, він отримав королівську премію в 1978 році. White Horse отримав премію за досягнення в розвитку експорту. Але всі ці нагороди цього бренду, вся ця історія схожа в минулому. Ще в минулому столітті це був один із самих популярних брендів шотландського віскі. У зв'язку з його популярністю основний інгредієнт було зменшено, що кардинально змінило смак та аромат коня. Сьогодні тільки один зразок, і я з часом підніму свої дегустаційні архіви старих віскі та зроблю якесь цікаве відео. Зверніть увагу, що тут новий дизайн пляшки. Раніше він був трішки інакший, інша пляшка. Тому давай дегустувати. Спиртозний. Ну, потрібен час, щоб він подихав. Трішки медовий, але ось ця спиртозність перебуває. Потрібен час. Мені потрібно було на початку відео його налити, щоб він постояв, а потім його оцінювати. Але нічого страшного. Відчувається якась така медовість. Є трішки фруктів та зерна. Тобто тут не дуже багато всього. Незалежно від цієї спиртовності, він достатньо гарно пахне, гарний аромат. Я відчуваю риску, я відчуваю трішки жовтих яблук. Трішки була брага, але вона зникає постійно. Трішки карамельки, я відчуваю зерно, але тут немає такої дивності, як було в старих вінтажах. Тому те, що я казав, що вони змінили, зменшили порцію Лагавуліна. І навіть зараз це дуже таки простий, звичайний віскі, і в ароматі дуже гарно, ну, якщо не враховувати цю спиртовність. Я очікував, що він буде таким водянистим, простим, але він солодкуватий, я відчуваю мед, я відчуваю яблука з медом, я відчуваю карамелізоване зерно. І прикольно, що він дуже так гарно зігріває та поки тримається в післясмаку. Відчуваються якісь там горіхи, але у смаку навіть краще, ніж в ароматі. Ну, в ароматі я маю на увазі, що мені не дуже сподобалась ця спиртовість. А так, у смаку дуже прикольно, дуже цікавий зразок. Але ну, це не, я не порівнюю його зі старими вінтажами, тому що тоді був різний підхід, різні рецепти. Тоді були різні ринки, різні люди, так? Все було інше. Зараз все змінилося, ми маємо такий також чудовий віскі. Навіть якщо там є Лагавулін, то це не позначає, що ми будемо відчувати дуже багато різних там бензолу, там, я не знаю, газу, там, шпали, там, торфу, дуже багато. Ні, такого не буде. Нам потрібен такий віскі, щоб ми його змогли пити. А у світі все ж таки багато людей, які п'ють такий неторф'яний віскі, такий ось в такому стилі. Тому і Blended Scotch Whisky – це одні із самих продаваємих віскі у світі. А ви напишіть в коментарях, якщо думаєте про цей віскі, не забувайте підписуватись, натискайте на дзвіночок, ставте вподобайки, тому що я буду продовжувати робити для вас відео на тему Blended Scotch Whisky. Історія, популярність та індустрія – все завдяки блендам. Тому що сінгл-молти з'явилися набагато-набагато пізніше. Тому чекайте нових відео. Бувайте!